Спортсмен у синьому кімоно – 27-річний Олександр Киселиця з Чернівців. Майстер спорту міжнародного класу і діючий чемпіон світу з універсального бою. Чемпіонат України також розпочав із перемоги. У нас всі кращі, у нас нація така, але я по балам, виходить, виграв. У цьому спорті Олександр Киселиця 10 років. Каже, не пропускає тренувань, виконує всі нормативи, аби гідно представляти Україну на міжнародній арені. На чемпіонаті змагатиметься в двох розділах. Сьогодні розпочався, виходить, лайт-контакт. Це більшість боротьби, ну, боротьба у стійці. Завтра фінали і післязавтра почнеться вже повний контакт. Тобто це вже буде з ударами руками, ногами і боротьбою в партері. Сотні спортсменів 18 областей беруть участь у чемпіонаті України з універсального бою. За перші змагаються юнаки, дівчата, юніори, юніорки та дорослі. Хмельницький такі змагання приймає вшосте. Розповів керівник відокремленого підрозділу Української спортивної федерації «Універсальний бій в області» суддя чемпіонату Андрій Чудик. Говорить про особливість змагань із цього виду спорту. Перед боєм в рингу кожен спортсмен пробігає смугу перешкод. І хто переміг на смузі перешкод, першим подолав її, той і виграв перший раунд. І два раунди спортсмени змагаються уже безпосередньо в рингу. Хмельницьку область на чемпіонаті, зі слів Андрія Чудика, представляють 60 спортсменів. Більша частина – це працівники правоохоронних органів, Державна прикордонна служба, це курсанти Національної академії, офіцери, які проходять службу, також представники Національної поліції, Національної гвардії України, а також і спортсмени, які тренуються в дитячо-юнацьких спортивних школах, тобто починаючи від 14 років. У складі збірної області виступить 19-річний чемпіон Європи з універсального бою Ростислав Гужвай з Запоріжжя. Головне на змаганнях, каже, не втратити концентрації. Вийти з бойовим духом, не втратити його під час того, як готуєшся до бою. Саме цікаве – це саме проведення змагань, саме ця атмосфера, цей бойовий дух, запал. Переможці чемпіонату України увійдуть до складу національної збірної для участі в подальших змаганнях, розповів її головний тренер Іван Штефюк. В цьому році вже був чемпіонат Європи, відбувся, і збірна команда України зайняла перше командне місце. Тому ми зараз хочемо відібрати команду для участі у чемпіонаті світу з універсального бою. І, звичайно, ці показники, ці результати нам дадуть змогу відібрати найсильніших спортсменів для цих змагань. Триватиме чемпіонат, зі слів судді Андрія Чудика, до 22 червня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.